Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк, в нашій студії. Дмитро Дзвінчук, доктор філософських наук, професор. Доброго вечора. Доброго вечора. Чи доброго дня, це вже неважливо, тому що ми будемо дивитися в часі і денному, і вечірньому. Пане Дмитре, дякую за те, що ви в нашій студії, оскільки ми в часі виборів вже другого туру. Перший тур пройшов, знаємо, відомі нам результати вже більшості, відверто кажучи, ще, можливо, декілька відсотків не прорахованих, але тим не менше вже якась картина виборчого процесу відома. Скажіть, будь ласка, на свою думку, як науковець, от чому такий феномен вийшов саме на цих виборах, з чим це пов'язано, і, бо кажуть, є такий, існують такий феномен Зеленського, так? Але тим не менше, ваша думка, чому так склалося, добре це чи не добре? Подискутуємо, ну і, можливо, знайдемо якусь істину в нашій розмові. Ну, я би феноменом вважав і вихід у другий тур Петра Порошенка, діючого президента, зважаючи на те, що попередній президент навіть не попав у другий тур, я маю на увазі Віктора Ющенка, попередника Віктора Януковича. Це феномен пов'язаний в першу чергу з тим, що у нас обирають, у нас завжди завищені очікування від виборів. Так. У нас люди сподіваються, що негайно щось зміниться і прийде той добрий месія, цар, президент, гетьман, монарх, немає значення в якій іпостасі, і кардинально все зміниться тут же і негайно. Потім люди розчаровуються в безнадії, рейтинги падуть, і навіть отой рейтинг діючого президента, який на сьогоднішній день показують вибори, ну, свідчить про те, що певні кроки ним зроблені до того, аби завоювати довіру частини українського суспільства. Феномен Зеленського пов'язаний в першу чергу з тим, що суспільство потребує і давно назрів запит на нові обличчя. Тобто, безвідносно, хто це. Тобто не настільки Зеленський, скільки, будемо говорити, так, щось має змінюватися в країні. Щось має змінюватися в країні. Соціальні ліфти практично були недоступні. Ми практично не бачили нових політиків. Одні й ті ж самі політики змінювали одне покоління у владі. І політичні партії, будемо говорити так. Політичні партії і... Тут оцей феномен, очевидно, спрацював. І тут спрацювало ще одне. Тут спрацювала в першу чергу частина та суспільства, яка була раніше байдужа до виборів, але під впливом засобів масової інформації в першу чергу пішла на вибори молодь. Це той феномен, який ми можемо відмітити. Молодь вперше взяла участь так масово у виборах президента. А можливо, через те, що з'явилося дійсно нове обличчя. Так, ну і очевидно, все-таки телеекрани свою роботу зробили в соціальні мережі. Безперечно. Я б хотів відзначити, що за оцінками соціологів, 77% суспільної свідомості і бачення розвитку суспільства формується під впливом телебачення. Саме телебачення, саме не соціальних мереж, не якихось часописів, газет, а саме телебачення. Тому його вплив був вирішальним якраз у появі цього феномена. Друга частина і молодь. Ну, очевидно, не надто добре орієнтується і не надто добре знає, які ж такі повноваження президента. І їм здається, що цей слоган «Слуга народу» цілком підходить до ролі президента в українській системі державного будівництва. Це трішки, ну, не трішки, а практично не відповідає дійсності, бо президент як гарант Конституції, як гарант державності, який виконує певні повноваження, про них ми, очевидно, поговоримо, все-таки не повинен бути не слугою, а повинен бути лідером, провідником народу, українського народу. І
мені інколи кажуть, слуга і найме тих якихось менеджерів, які будуть за нього робити роботу. То навіщо такий президент, який, за якого роботу будуть робити найняті ним менеджери? Друга частина людей, які голосували, це люди, які вперто і негайно хочуть змін. Є частина людей розчарованих тим, що зміни, на які вони очікували, а зміни у нас завжди, очікування завжди завищені. Ми хочемо всього негайно отримати. Шлях до цивілізованого життя є дуже непростий і нелегкий. Ну, але, очевидно, декілька кроків зроблені, без віз, люди їдуть в світ, вони дивляться, як люди в інших країнах живуть, і ці очікування і це бажання є природнім. Тобто, ну, скільки можна вже товктися в одному і тому самому місці, правда? Я абсолютно правильно. Люди вже це сприймають як даність. Так, якщо вони зробили дорогу, це вже нормальне явище. Ніхто не згадує про неї. Ніхто не згадує інше. Так. Ніхто не згадує, що до 2014 року в умовах мирного існування країни нічого практично не робилося. Ну, практично жодних інфраструктурних змін, жодних змін, які творять основи державотворення, зроблено не було. Зроблені вони в останні 5 років. Але цього чомусь ніхто не помічає. І я хотів нагадати, що наші сусіди, які от березневі дні святкували 20-річчя входження в НАТО, це Польща, Чехія, Угорщина, це країни, які здали заявку на входження в НАТО в 94-му році. Через 5 років вони стали членами НАТО. І ще через 5 років, у 2004-му, вони стали членами Євросоюзу. Тобто не буває чудес. Цей шлях становлення, проходження, отримання плану дій на членство в НАТО, потім кандидатство на членство у Північно-Атлантичному альянсі, пізніше оформлення членства. Це довготривалий процес. Але це, з другого боку, гарантія безпеки України. Пане Дмитре, я десь тут вам буду трошечки апелювати, даруйте, але те, що люди неможливо не все знають. Відверто кажучи, багато наших глядачів не знають, напевно, інституту президентства, що він може, як він має впливи і яким чином взагалі діє президент. І це теж проблема. І це проблема незнання, напевно, всебічна проблема по всій Україні. Але в цій проблемі, так само, як і, знаєте, от багато зараз ведуть розмови про те, щоб світ, Схід і Захід, їздили один до одного, південь, північ, тобто обмінювалися якимось досвідом. Тобто оцей от маховик був розкручений ще з незалежності, спочатку незалежності, то, очевидно, в нас би не було тих проблем, які зараз є на Сході, війни би не було, тому що цей народ би розумів, як живуть на Західній Україні. Але десь хтось щось недоопрацював. Ідеологічної складової, як такої, немає. І тепер ми пожинаємо всі плоди і, відверто кажучи, не знаємо, що нас чекає, бо очікування, ви говорите, що завишені, але тим не менше є в когось в чомусь якась вина, починаючи від першого, закінчуючи останнім президентом. Безперечно, президента ми обираємо зараз в 7-й раз. Нагадую, в 7-й раз ми обираємо президента. Кожного разу обираючи, ми очікуємо, що тут же ж негайно прийде та людина, яка все змінить. Приходить якийсь півроку, рік, розчарування, байдужість, апатія, зневіра, не того обрали, не тим курсом веде. Повторюю, от для мене особисто історія новітньої незалежної України ділиться на два періоди. Це період, починаючи з 91-го року по кінець 2013-го, до початку Революції Гідності. І другий період – це період з отих трагічних подій, лютневих розстрілів на Майдані, окупації, анексії Криму і вторгнення в східні області України. І по сьогоднішній день. От подивіться, цей перший період. Україна жила в умовах, здавалося, повної, ну, незалежна, принаймні за формальними ознаками країна.
І не зроблені були ті основоположні кроки, які б цю незалежність гарантували. Які в перші роки треба було зробити. Які треба було закладати. І оцей державний корабель, оцей перший період, нагадує мені корабель без вітрил і корабель без чіткого дороговказу і лінії, куди він рухається. Ну, він рухався. Ющенко говорив за те, що ми йдемо європейським шляхом. Говорив, так, але ж не було зроблені практичні кроки. Я не хочу говорити в силу, чого не були зроблені. Скажімо, він не мав більшості навіть в Верховній Раді. Uh-huh. От. Але це інше питання. І в цей період практично ми стали сірою зоною, тим буфером між світом азійським, між агресивною Росією і цивілізованим світом, між європейською спільнотою, сторони Європи. І це влаштовувало, як не парадоксально, і одних, і других. Ми бачили, що Європейський Союз влаштовує, що кордони імперіалістичної Росії віддалені від неї, відділяються просторами України, а Росію влаштовувало те, що вона залишала у своїй орбіті впливу Україну. Так тривало до 2014 року. Але, очевидно, не теж не влаштовувало, тому що все-таки Янукович прийшов. Тобто йому допомогли прийти, відверто кажучи, сили, які працювали. Ми знаємо, як працювала Служба безпеки, як прокуратура працювала. Тобто всі структури державні працювали на те, щоб та людина була тут. Значить, це вплив. Десь орієнтовно 2007 рік Росія розпочала планомірну інформаційно-психологічну війну проти України. І почала розкладати Україну зсередини, точити через напівправду, брехню, фейкові вкиди. Згадаймо, от навіть тільки 2002 рік, так званий кульчужний скандал. Тоді Україна була найближче до підписання ПДЧ з НАТО. Кульчужний скандал, раптом звідкись появляється інформація, що Україна продала таємно Іраку зброю, точніше, ці радарні установки пересувні, кольчуги, які здатні вловлювати польоти на наднизьких висотах. І тоді Сполучені Штати заблокували, в прямому розумінні заблокували підписання ПДЧ. Як виявилося, ніяких кольчуг не було там, але час і можливості були втрачені. І це велася ця планомірна інформаційно-психологічна обробка, результатом якої було і так зване псевдореферендум, і псевдонародовиявлення і в Криму, і події у Донецькій і Луганській області, якраз оце наслідки отієї роботи. А в нас не було з свого боку відповідної державної ідеологічної виправі, ідеологічної політики. Я вам скажу більше, у Міністерстві освіти і науки в 1995 році був утворений департамент національного виховання. Пізніше, десь в 97-му чи 98-му, він був ліквідований. Практично, повторюю, а все-таки кроки по формуванню єдиної політичної нації, яка має чіткі дороговкази, має чіткі орієнтири, має бачення перспектив розвитку. Це одне з основних завдань. Це один з основних стовпів державного будівництва. Цим практично не займалися, і це призвело до тих подій, які ми мали в 2014 році. Пане Дмитре, але мене деколи дивує, от даруйте, але дивує позиція всього наукового світу нашої країни. Чому, коли в нас виникає така проблема, вони не гуртуються, можливо, гуртуються, проводять конференції, зустрічі і так далі, але це не виходить за рамки університетів, за рамки людей, які мають високі IQ, які можуть повпливати на ці процеси. Тому що, очевидно, що хтось з відомих сказав, що люди, які мають совість, які мають великі знання, вони завжди в сумнівах. А ті, які не відгласи, вони завжди впевнені в собі. От ідеальний підхід, ідеальні слова для нашої ситуації. Чому так? Абсолютно правда. Я вам скажу, цей парадокс полягає в тому, що одні не чують інших.
Вони з гетьманства, існують це, що... на інш... на... така карма на для українців. Інших, на інших орбітах. Угу. От, вони ніби живуть в паралельних світах. Науковий світ б'є тривогу, науковий світ говорить і про ті загрози існуючі, і не перший рік. Але, очевидно, науковий світ не може дати готового рецепту, як діяти, як вийти. Це повинні. Він може вказати на причини, він може акумулювати знання і віддати це знання, а приймати рішення. Рішення приймають політики. На жаль, політики і науковий світ – це два паралельні світи. І на сьогоднішній день ці два світи, ну, до недавнього часу практично не перетинаються. А можливо, варто змінити свою філософію буття, до прикладу, науковців, і йти в політику і впливати на ці процеси, а не давати можливість, знову ж таки, не знаю, секретарям, водіям і більшості тих людей, які є присутні зараз у парламенті, керувати країною. Можливо, має пройти якась зміна філософії всіх людей, не тільки, будемо говорити, тих, які пнуться туди і не маючи мозку в голові. Даруйте за такий вислів. Абсолютно. Ви десь праві в чому. Знаєте, ви говорили про те, що пора йти і людям в політику, людям з інтелектом. Але для того має бути якийсь ліфт, так? Чого не вистачає у нас? Так, феномен якраз у відсутності того ліфту, феномен Зеленського, що той ліфт прорвати ніяк не вдавалося. Але я згадав про... Аятоллу Хомейні, лідер Іранської революції, людина енциклопедично освічена, людина, яка знала кількадесят мов. Він звів свій словниковий запас свідомо до 2500 слів мови мустафізинів, простолюду, з тим, аби бути зрозумілим їм. І він повів за собою проти... тоді проти падишаха, і скинули в результаті духовної революції, скинули владу падишаха. От. Очевидно, що і науковцям треба б йти на зустріч, але десь соціальні ліфти перекриті тим, що наші політики все-таки заангажовані на певні політичні, на фінансово-олігархічні групи. Дуже часто політики – це обслуговуючий персонал фінансово-олігархічних груп. Фінансово-олігархічні групи спочатку, в кінці 90-х років, самі, пам'ятаєте, самі йшли в політику, очолювали групи, все, а потім подивилися, що простіше творити, маючи такі статки, то простіше творити політичні сили певні, а ці політичні сили обслуговують ці фінансово-олігархічні групи. І, очевидно, їм якраз невигідний притік незалежних, мислячих тверезо людей, ну, з інтелектом. Я не говорю тільки про науковців, людей таких є багато. Так. Так, очевидно. Це є в бізнесі такі люди, є в сфері інформаційних послуг. Таких людей в Україні багато. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, дивіться, станом на сьогоднішній день ми маємо такі дані, так? Зеленський 30%, 30,22%, Порошенко 15,93%, Тимошенко 13,39%, Бойко 11,68%, Гриценко 6,91%, Смішко 6,03%. Ляшко 5,48, так, це ті опрацьовані бюлетні, які станом на сьогоднішній це день вже є. Це абсолютна більшість. Так. Вілкул 4,15, Кошулинський 1,62, Тимошенко Юрій, я так розумію, наш Коломийський, 0,62%, Шевченко Олександр 0,57%, Наливайченко 0,22%, Богомолець 0,17%. Дивіться, от практично десь Порошенко, Тимошенко один одного доганяли, 15,93 і 13,39. На Західній Україні, зокрема, і на Івано-Франківщині домінантою була все-таки Порошенко Юлія, Тимошенко Юлія, перепрошую. Чому так? Яка причина? Це можна пояснити. Дуже впродовж багатьох років добре організаційно підготовлена, розгалужена структура партійна. От. Хоча і у Порошенка теж хороша партійна відносно структура. Відносно недавно. Так. БЮТ виник набагато раніше. Так, і
добре продумана структура, яка охоплює практично кожен населений пункт, і очевидно, що вона і спрацювала, ця структура, і дала такий результат. От. Десь, можливо, відносно низький результат Петра Олексійовича можна пояснити тим, що десь недооцінили і вірили все-таки у не емоції, не в те, що люди будуть тільки працювати проти, а розум критичний буде, проаналізує, зрозуміє і оцінить те, що зроблено за ці роки в плані віри і єдності віри, в плані єдності нації, в плані декомунізації, в плані безвізу і асоціації з Європейським Союзом і інші ті практичні кроки. Може це було хибно, що от привізши тому, зробивши такий величезний крок, прорив, будемо говорити, духовний, що це дасть такі колосальні плюси? Можливо, це була така, можливо, для старшого покоління це так, але для молоді, можливо, це не є якимось еталоном, що це єдине, що і вартує великої пошани і уваги. Як ви думаєте? Очевидно, це буде оцінено. Можливо, за декілька десятків років. Так? Можливо, за кілька років, за кілька десятків років, зважаючи на те, що 333 роки, починаючи з 1686 року, Україна втратила, українська церква, втратила канонічність. І от скільки часу пройшло, і тільки зараз, саме завдяки і дипломатичному схисту, і настирливості, і все-таки авторитету робота, Петра Олексійовича вдалося зробити ось цей крок, і Вселенський Патріарх підписав документ, томос, який засвідчує канонічність Православної Церкви України. Очевидно, що це не торкнулося матеріального добробуту кожного. І знову ж таки, очевидно, все більше і більше населення орієнтується на те, а що я від того буду мати? Що, як це відобразиться на моїх статках, на моєму добробуті? І спрацьовує інше. Те, до чого безпосередньо президент не має відношення. От, скажімо, тобто громада України, громадяни України визначили очевидно, що пріоритетом є все-таки їхній сучасний світ, матеріалізований. Швидше так. Хоча все-таки без єдності віри, при тій розірваності церкви, при міжконфесійних непорозуміннях і розірваності міжконфесійній, і вибудувати другу основу, окрім національної єдності, єдність віри, а це теж основа державного будівництва, дуже складно. Пане Дмитре, давайте ми поговоримо все-таки за президентський інститут, інституція президентська, так? Будемо говорити за вповноваження, за те, чим займається президент, якою, тому що при любих розкладах, якщо прийде зараз Зеленський, йому теж буде не солодко, оскільки більшості в парламенті немає. Про це теж треба говорити. Прийде Порошенко, очевидно, він буде вести свою лінію ту ж саму, про яку ми вели до цього часу. Але мені здається, що наші громадяни, українці, вони далеко не знають, не знаючи всі, не читаючи і Конституції, не знаючи своїх прав, бо це очевидні факти, очевидно, і не знають, що таке інститут президентства, на що він впливає, на що він може впливати, що він робить. І, можливо, оці знання недостатньо були донесені до громадян України, і, можливо, десь ми і путаємося в тому, тому що не маємо цих знань. І можливо, хтось в цьому все-таки винувати, що ми не маємо цих знань. Інститут президентства в Україні має особливий статус. За Конституцією ми парламентсько-президентська країна, республіка. Влада ділиться між суб'єктами влади, Верховною Радою, яка є законодавча, виконавчою владою є Кабінет Міністрів, і яка судова є влада. Так. Це Конституційний суд, суди загальної юрисдикції, Верховний суд. І в цій системі парламент
після обрання формує коаліцію, тобто парламентську більшість, яка визначає шляхом голосування, хто буде прем'єр-міністром. Прем'єр-міністр вносить кандидатури міністрів. Президент вносить в склад виконавчої влади, цього колективного органу, Кабінет міністрів, вносить дві кандидатури. Кандидатуру міністра закордонних справ і кандидатуру міністра оборони. Бо дві основні сфери повноваження президента – це сфера зовнішньої політики, адже він представляє країну у міжнародних відносинах. І ми можемо сказати, що більш професійно, ніж це робив Петро Порошенко, не робив ніхто з попередників. Ну, все-таки він був міністром закордонних справ, він має досвід дипломатії. Так, у нього все-таки і дипломатична освіта, у нього все-таки і досвід дипломатичної роботи, все-таки вміння і оте бездоганне володіння англійською мовою дозволяє безпосередньо спілкуватися з світовими лідерами, от, з лідерами європейських країн. І а може це є мінусом, тому що коли є перекладачі, то ми щось та й знаємо, а коли вони безпосередньо спілкуються, то ми чогось можемо і не знати. Ну, очевидно, що все-таки, з другого боку, це все-таки викликає більший рівень довіри. Ну так, очевидний факт. От. І друга сфера – це сфера національної безпеки. Президент відповідає за національну безпеку, за обороноздатність країни, як головнокомандувач Збройних сил України. І ми можемо сьогодні говорити, що українська армія в умовах війни, в умовах неоголошеної війни, все-таки на сьогоднішній день озброєна сучасним озброєнням, обмундирована, нагодована, одіта. А я хочу нагадати, що до 2014 року українська армія тільки знищувалася. Коли Тенюха спитали, адмірала Тенюха, тодішнього в 2014 році міністра оборони, скільки боєздатного війська ми можемо виставити, він сказав, порядка 7 тисяч. Але українська армія до 2014 року не отримала жодної одиниці сучасного озброєння. А Україна є 12-ю країною світу на міжнародних ринках з виробництва сучасних озброєнь. Тому довелося величезні кошти впродовж цих років вкласти у нашу армію. Ну і це дало позитивний результат. Ми сьогодні маємо армію, яка здатна захистити нас. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, щодо інформаційної політики. Чи не вбачаєте ви в інформаційній політиці багато прогалин? Де недостатньо інформований громадянин України, де протистояння з Російською Федерацією не на належному рівні, тому що якщо з тієї сторони є засилля інформації, то з нашої сторони зворотнього немає нічого. Тобто, ну, як на мене, є дуже багато таких прогалин, але ваша точка зору? Ні, ну, в мене навіть не прогалини, я б це назвав, а провал інформаційної політики, бо практично державної інформаційної політики, ну, в якійсь мірі є. Ми маємо квотування української мови, захист та, як ні, такий так це є. Зараз уже. Так, це так. Вже останнім часом. Введені квоти, так. От, закриті доступ до інформресурсів, до соціальних мереж російських. Але цього ж не було впродовж всіх років незалежності. На нашому інформаційному полі гуляв хто хотів. І Росія сповна скористалася цим. Там дуже добре відпрацьований механізм ведення інформаційно-психологічної війни. І зараз від нього потерпає не тільки Україна. Україна просто є найбільшим полем битви. Але потерпає і Європа, і потерпають навіть Сполучені Штати. Відомий оцей скандал з втручанням у вибори президента Сполучених Штатів 2016 року. От. І сьогодні європейські політики стурбовані особливо, як протидіяти оцій інформаційній агресії, інформаційній війні і в межах Європи. Жовті жилети у Франції, де прослідковується російський слід,
Події в Іспанії і в Італії, розігрівання сепаратистських настроїв. Потім Європейський Союз напередодні виборів до Європарламенту, а в травні мають відбутися такі вибори, прийняв рішення про створення спеціального структурного підрозділу, який повинен протидіяти втручанню Росії. А чому в нас немає такого структурного підрозділу? Ну, у нас спроба була, вже створення, чи є точніше спроба, настільки вдала вона, ну, складно зараз. Мінстець ви маєте? Так, Міністерство інформаційної політики. От. Але його ж ніде не чути. І очевидно, що це не тільки вина виконавчої структури. Mm-hmm. Бо виконавча структура може діяти тільки на підставі закону. Очевидно, потрібний більш жорсткий законодавчий акт протидії інформаційній агресії і забезпечення інформаційного поля України. А це вже прерогатива Верховної Ради, законодавчого органу. Бо Кабінет міністрів діє через нормативні акти, як механізми реалізації законодавчих законів, прийнятих Верховною Радою. Якщо немає закону, ну, не може діяти навіть теж Міністерство інформаційної політики чи Національна Рада з телебачення і радіомовлення, яка може найвище там накласти якийсь сміхотворний штраф. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, таку річ. От якщо все-таки взяти два варіанти. Варіант в другому турі перемога Зеленського і перемога Порошенка. Ну, візьмемо спочатку перемога Порошенка. Які, як на вашу думку, уроки, можливо, будуть взяті з цих виборів? От особисто для мене, як для виборця, мені цікаво було б інше. Мені б цікаво було те, яка буде система оподаткування, які механізми будуть йти на покращення життя людей. Що створиться в Україні, не дивлячись на те, чи бюджет буде наповнений, чи не наповнений, який буде поштовх для малого середнього бізнесу. От є багато питань, на які люди не отримали відповіді. Від жодного кандидата. Даруйте, від жодного. Ми слідкуємо за всіми процесами, які відбуваються. Тобто, таке враження, що говорилося 10 років тому, то говориться і зараз. Чому так? Тобто, люди хочуть змін. Вони не хочуть виїжджати за кордон. А вони їдуть тільки тут. Тільки по тій причині, що, можливо, там краще, хоча там система оподаткування теж є нелегкою, і коли вони попадають в це середовище, вони тоді розуміють. Але, тим не менше, там є спокій, там є можливість розвиватися і втілювати свої мрії в життя. В нас, на превеликий жаль, ще цього немає. Не дивлячись на те, що ми маємо, ну, пустиню, відверто кажучи, для розвитку. Тобто в нас стільки є таких сфер діяльності, де можна себе, так би мовити, розвинути, що, можливо, люди цього навіть не усвідомлюють. Чому немає оцього механізму? І чому ніхто про це не веде мову? Перш окрім одного, все, там 5-10 якийсь був політик, який, даруйте, не пам'ятаю прізвище цього кандидата у президенти. Перш за все, очевидно, що доведеться зосередитися на формуванні якісно нової команди. Ви маєте на увазі ми говоримо про Порошенка, про потім Порошенка. Не говорити про Зеленського. Якісно нової команди, врахувавши попередній досвід провалів в роботі тих людей, які не змогли забезпечити ефективно. Так, я не називаю людей, бо я говорю в цілому. Так. Друге, очевидно, що запит величезний на боротьбу з корупцією. І цьому питанню доведеться обов'язково президенту спільно з Верховною Радою, я повторюю, це не президента повноваження боротися з корупцією, і утворені відповідні антикорупційні органи, не реформований і не приступив до діяльності антикорупційний суд. І це ті питання, які потребують абсолютно негайного вирішення. Ну, не може бути так, що без суду, от кажуть, знайди корупціонера, отримай 10% і ти посадив. Ну,
це надто, пане, вибачте. Пане Дмитре, погоджуюсь. Ні, воно звучить привабливо. Але є інша сторона медалі, свій генпрокурор, який міг допомогти в цьому розібратися. Ну, є і такі фактори, правда? Ну, знову ж треба дивитися на повноваження сучасної прокуратури. Значить, міняємо цю сучасну прокуратуру? Очевидно. Тобто, маючи більшість, ми робимо якісь кроки, а таке враження, ну, зараз почнемо робити. Очевидно, що доведеться їх робити. Друге, очевидно, потрібно міняти систему влади. Чому ми намагаємося постійно ввести, обрати нових людей, і ми вважаємо, що цим ми змінимо систему. Не змінимо. Не можемо, треба міняти систему. Система перемалюється. Система є вертикально жорстко орієнтована, ієрархічно вибудована, і залежить кожний нижчий чиновник від вищого. І так базується оця, і будується ця піраміда. А яким чином можна це змінити? Тільки, коли всім на всі щеблях тільки дуже через добре. Децентралізацію. От там буде працювати горизонтальна система повноважень, і там буде залежати кожен від свого виборця. В об'єднаній територіальній громаді залежить від виборця, від тих жителів, які живуть. В районі новоутвореному, який буде мати абсолютно менше повноважень, ніж сьогодні, як і область, буде залежати від жителів, які оберуть голову, і який сформує органи виконавчої влади, а не адміністрація, те ж саме на рівні області. І отака система, де немає підпорядкованості нижчих щаблів вищим, якраз дозволить більш ефективно і не оглядаючись наверх, а будучи залежним від свого виборця і будучи підзвітним своєму виборцю, діяти ефективно і результативно. Але чому на даному етапі все-таки десь приторможується цей процес і чому так відбувається? Тобто, ну, знову ж таки, в децентралізації цей добровільний варіант не спрацював? Чи є якісь законодавчі такі перестороги, які Верховна Рада має все-таки змінити? Ну, не йде воно все в нас просто легко? Я з вами не погоджуюся, що він не спрацював. Безперечно, що спрацював, але не на 100%. Та він і не міг на 100% спрацювати, бо є різні чинники. Є чинники небажання, є чинники нерозуміння, є чинники «я багатий, а чого я маю об'єднуватися з бідними і утримувати його». Там причини, по-моєму, сьогодні ми це не встигнемо всіх проаналізувати. Так, але цей процес іде, і за одностайними оцінками європейських експертів ми проводимо реформу децентралізації і формування об'єднаних територіальних громад дуже і дуже досить швидкими темпами і ефективно. Але, як вже президент анонсував, буде внесено відповідне подання, законопроект про зміни в адміністративно-територіальному устрою, і ті, які добровільно не об'єдналися в адміністративному порядку, будуть згідно об'єднані. Перспективних планів, які подані в Кабінету міністрів, будуть об'єднані, і Україна перетвориться, як і сусідні наші країни, особливо тут зразком є Польща, бо це найбільш успішна реформа місцевого самоврядування була, от, перетвориться в країну місцевого самоврядування. Дуже часто говорять, а появляться місцеві князьки, а можливий сепаратизм, а можливі якісь прояви федералізму. Очевидно, для цього буде існувати інститут уповноважених держави за наглядом і контролем дотримання діючого законодавства України. Ці префекти, які планувалися. Ну, умовно їх називають префекти. Якщо повернутися до Зеленського, скажіть, будь ласка, які ймовірні плани? Чи може цей чоловік продовжувати і надалі курс, який взявся проводити президент Порошенко? Чи зможе, бо подейку говорять, що, можливо, прем'єром буде Юлія Тимошенко. Ну, тобто багато різних розмов є, в соціальних мережах можна начитатися стільки всього, що... Але тим не менше, які ваші думки от з цього приводу? Якщо так станеться, що Володимир Зеленський буде президентом? Ну, перш за все, очевидно, що людина, яка просто не має поняття, що таке система державного будівництва, державного управління, механізми
які діють в державі. Важко судити, як вона поведе себе. І ми не можемо говорити, що немає поняття, тому що ми цього не знаємо. Тому що він не говорить, судячи з тих нечисельних інтерв'ю, таке складається враження. Але мене дуже лякає можливість звертання курсу на Європейський Союз і на НАТО. А хіба це можливо на даному етапі? Внесено в Конституцію. Так. Але що в нас неможливо? Є можливі різні варіанти. От можливий імовірний сценарій, варіант, щоб показати, що готовий до переговорів, як і декларував Путін, з будь-яким кандидатом, тільки не Порошенком. От він зустрічається чи не зустрічається, але йде на поступки медвежі для України, повертає нам Луганську, Донецьку область. Мову про анексію Криму не ведуть, повертають, і це видається як безсумнівне завоювання нового президента. Зруйнований Донбас, вивезено все у устаткування, і це ляже знову ж на плечі України. Курс може помінятися дуже швидко, і для цього знайдуть відповідні підстави. Не забуваємо, що парламентські вибори восени, і до червня місяця виконує обов'язки діючий президент, якщо міняється, ще до осені діє парламент в тому складі. А далі, який буде парламент, це буде видно. Якщо парламент і президент, сформована більшість у парламенті складається з однодумців, тоді буде злагоджена робота. Якщо буде протидія, тоді буде дуже, дуже складна ситуація. Ми завершуємо нашу програму, пане Дмитре. Якщо ви маєте ще якісь бажання щось висловити, свої якісь власні думки, будь ласка, ви маєте можливість звернутися до наших глядачів, тільки не в плані там агітації, а здорового глузду. Ви сказали, давайте все-таки відкинемо якісь власні негаразди, власні образи, власні непорозуміння, і будемо все-таки аналізувати, мислити і обирати холодним розумом, а не емоціями, причому ображеними емоціями. Дякую, пане Дмитре. Хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні у нас в ефірі Дмитро Дзвінчук, доктор філософських наук, професор, своїми думками, своїми поглядами на те, як відбуваються ще наші вибори, тому що ще підрахунку кінцевого немає, але тим не менше дякую за те, що ви поділилися з нашими глядачами своїми думками. Дякую.